Інший оргкомітет визначився з ім'ям цьогорічного лауреата обласної премії імені Ніни Косаревої. Нагадаємо, запровадили відзнаку минулого року, аби вшанувати пам'ять відомої місткині. Хто отримає нагороду, дізнаєтесь із наступного сюжету. Премію імені Ніни Косаревої на Хмельниччині запровадили минулого року. Таким чином, в області вирішили вшанувати пам'ять відомої майстрині, шкіряні роботи якої користуються неабиякою популярністю і в Україні, і за кордоном. А ще ця відзнака – це своєрідний стимул митцям, які роблять рукотворну красу у різних техніках та своїми виробами прославляють рідну область і Україну. Премія імені дивовижної людини, яка зробила надзвичайно багато для розвитку цієї галузі мистецтва в нашій області, яка взагалі зробила дуже багато для того, щоб в нашій області люди вміли цінувати красу. Цьогоріч на присвоєння премії претендували 9 митців з різних куточків Хмельниччини. Працюють вони у різних напрямках – це вишивка, лозоплетіння, виполювання лобзиком, виготовлення ляльок-мотанок. Премія присуджується майстрам народного мистецтва, народним умільцям, викладачам навчальних закладів, керівникам гуртків, студій, працівникам культури, які примножують духовні цінності нашого Подільського краю. І одночасно є нашою пам'яттю про великого майстра декоративно-прикладного мистецтва України Ніну Сергіївну Косареву. Члени оргкомітету довго радилися, враховуючи майстерність виконання робіт, а також участь автора у різноманітних конкурсах та виставках. Цьогоріч премію імені Ніни Косаревої присудили майстрині з Нетішина Олені Данилецькій. Вона займається виготовленням дивовижних виробів із лози. Нагороду лауреатка отримає 7 листопада під час урочистостей, присвячених відзначенню Дня працівників культури та аматорів народного мистецтва. Тетяна Гуща, Ігор Павлюк, новини Ті8+.